Настав час поговорити про головні події суботи, 19 листопада. Я Олександра Балох. Вечір добрий. Сьогодні мої колеги підготували інформацію про таке. Візит міністра, обіцянки закарпатцям, нарешті ремонт, інфекційне відділення, ремонтні роботи, внутрішньоквартальні проїзди, попередити лихо, розмита дорога, протипаводкові заходи, берегоукріплення. Сьогодні свято, День працівника сільського господарства. 17 листопада Комітет постійних представників Євросоюзу дав згоду на початок міжінституційних перемовин щодо безвізового режиму для України, дозволивши старт переговорів між Радою ЄС та Європарламентом. Безвізовий режим для України та Грузії набуде чинності одночасно зі стартом роботи нового механізму призупинення безвізу, узгодження якого зараз завершується. А вже 24 листопада на 18-му саміті Євросоюзу обговорять відносини України на ЄС, у тому числі лібералізацію візового режиму, виконання Мінських угод, програм реформ та антикорупційних заходів в Україні. Навесні 2017-го запрацює Ужгородський аеропорт, а також повинна закінчитися реконструкція КПП «Лужанка». Такі обіцянки почули журналісти від міністра інфраструктури України Володимира Омеляна, який наразі перебуває на Закарпатті із робочим візитом. Говорив він і про створення потягу Будапешт-Мукачево, який зможе курсувати на Євроколії. Про все докладніше у сюжеті моїх колег. З Ужгородського аеропорту розпочинає свої відвідини Закарпаттям Володимир Омелян. Литовище, яке ось уже зліта в неробочому стані через відсутність договору зі словаками, запрацює. Наразі тут триває ремонт, кошти на завершення якого є. Міністр інфраструктури пообіцяв, що аеропорт Ужгород відновить свою роботу навесні наступного року. Ми готові якнайшвидший термін надати необхідну сертифікацію для цього аеропорта. Зараз вирішуємо питання з аерорухом для обслуговування польотів, і я думаю, що є непогані шанси, щоб весною він міг вже запрацювати. Наприкінці наступного року повинні завершити й роботи з реконструкції КПП «Лужанка», які, до слова, мали завершитися уже в цьому році. Про це міністр говорив на закритій зустрічі із заступником державного секретаря Угорщини з питань розвитку прикордонної інфраструктури Петером Кішпарціо. Поза як роботи тривають, то урядовці будуть клопотати у Єврокомісії про продовження терміну до кінця 2017-го. Проект фінансується з боку Єврокомісії також. Ми мали його завершити вже до кінця цього року. Угорська сторона майже готова. Тим не менше, ми вирішили спільно звернутися Угорщина і Україна до Єврокомісії з проханням продовжити його до кінця 2017 року. Говорили чиновники і про 50-мільйонний кредит для України на масштабне будівництво інфраструктури. Докладніше це питання мають обговорити наступного тижня прем'єри обох країн. Але наголошує, що ці кошти дадуть можливість відкрити залізничний рейс Будапешт-Мукачево. Він буде курсувати на Євроколії, що може стати непоганою альтернативою автошляхам. Але коли це стане реальністю, міністр не уточнює. Угорська залізниця готова направити своїх фахівців в Україну для того, щоб відпрацювати технічно це питання. Перевагою цього сполучення, що воно буде здійснюватися на Євроколії, тобто у нас не буде довгих незручних очікувань для заміни колісних пар, налаштовані на максимально швидке його вирішення. В нас є проблематика добудови ще десь 200-300 метрів Євроколії в самому Мукачеві. В нас буде питання обґрунтування економічної доцільності цього проекту, але я переконаний, що це буде дуже цікаво для багатьох. Окрім цього, міністр обіцяє кошти на розробку проектно-кошторисної документації на створення автомобільного пункту пропуску Дейда Берегдароц, на що Угорщина вже дала дозвіл зі свого боку. Громаді Тячівщини презентували новий варіант експертного проекту перспективного плану об'єднання громад. Координатори Офісу реформ та регіонального розвитку на Закарпатті розповіли про переваги децентралізації, показали на прикладі Вільховецької та Тячівської громади, як селяни навчилися ефективно господарювати. Тему продовжать наші журналісти. Процес децентралізації на Закарпатті відбувається доволі повільно. Це єдина область, де досі не затвердили перспективний план об'єднаних громад. Втім, таку ситуацію тут намагаються виправляти. 9 листопада у фоє обласної ради був презентований експертний варіант перспективного плану. На жаль, наша одна єдина область, яка не прийняла цей план. Тому експерти розробили і відстоювали його, і презентували в обласній раді. Після того було
таке побажання нам поїздити по районах, безпосередньо показати специфіку, щоб пройшло збурення, обговорення чітке з депутатами обласних рад, районних рад. Тячівщина – єдиний район, якому вже є чим похизуватись. Рік тому тут утворили дві самодостатні громади – Вільховецьку та Тячівську. Координатори Офісу реформ та регіонального розвитку презентували новий проект перспективного плану Тячівщини, який розробляли фахівці, враховуючи особливості та специфіку району. Всього на Закарпатті планують утворити 53 громади. Зараз процес децентралізації пішов уже у 38 місцевих радах. Десь він на стадії обговорення, десь вже готуються до виборів. У нас 18 грудня відбудеться у Поляні. Поляна Свалявського району, там вибори відбудуться, це буде третя, яка вже вступає з нового року на інші відносини. Також зараз є два прохання в ЦВК на призначення виборів – це Перечинська з навколишніми селами і Іршава. Зараз прихильники об'єднань чекають на нові зміни в законодавстві, які дозволять спростити та прискорити саму процедуру об'єднання. Трошки спростити процедуру об'єднання. Ну, наприклад, там у Дубовській селищній об'єднаній громаді має бути 4 села. Виявили бажання 2 або 3 до центру, а одно не хоче. То навіщо ми мають переважно більшість людей страдати, не йти на інші відносини, якщо якісь там непорозуміння з єдиною сільською радою? То це олійна пляма якраз дозволить безпосередньо ці унормувати, допускати на інший рівень тих, які вели бажання, тобто більше половини населення, більше половини рад. І безпосередньо приймати участь. Однак, на думку представників громад, реформа децентралізації проходила б набагато швидше, якби хтось не гальмував цей процес. На жаль, не виконується не тільки це об'єднання громад, не виконується і вся децентралізація, це з точки зору передачі повноважень на об'єднані громади, на сільські ради, питання землі, питання коштів додаткових, питання ліквідації адміністрації і перехід на виконавчі комітети на рівні області і району. Тобто цей процес гальмується зараз однозначно на рівні Києва. Крім адміністрації, гальмується процес передачі земельних ділянок, який був заявлений дуже давно. Тобто за межами населеного пункту, земельними ділянками розпоряджається, умовно кажучи, в Києві. Втім, так чи інакше, реформа триває. І зараз люди розраховують на додаткові ресурси, які обіцяє держава для розвитку міст, сіл та селищ. А те, що селяни вміють ефективно господарювати, вони вже довели. Хущину як успішного учасника третьої фази проекту ЄС про ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» відвідали представники влади Рахівського та Міжгірського районів. Навчальну поїздку присвятили темі підтримки місцевої влади в реплікації методології проекту МРГ. Організатор заходу – Закарпатський обласний підрозділ впровадження проекту. Мета – обмін досвідом та залучення до співпраці. Далі у подробицях. На Хущину приїхали представники влади окремих населених пунктів Рахівського та Міжгірського районів задля участі у навчальному семінарі Закарпатського обласного підрозділу впровадження проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Хустський район вибрали місцем впроведення заходу не випадково. Він став показовим у реалізації третьої фази проекту. Ми запросили ті райони, з якими ми не працювали в третій фазі, з тим, щоб вони побачили результати діяльності проєкту в третій фазі і конкретно в Хустському районі, тому що це район успішний, район має дуже хороші результати, і з тим, щоб вони цей досвід могли відтворити в себе в районах. Рахівщина та Міжгірщина – партнери проєкту ЄС про ООН, адже свого часу тут були реалізовані спільні міні-проекти у його попередніх фазах. Відтак співпрацю збираються продовжити. Ми хотіли би з ними тримати постійний зв'язок, чути про їхні проблеми, про те, наскільки, що в них змінилося, ну і, звичайно, розповісти про себе, що в нас змінилося, з тим, щоб ми могли на наступний рік можливо працювати вже спільно. У Хустському районі завдяки впровадженню проекту МРГ за період співпраці з 2008 року вдалося успішно реалізувати 15 проєктів. Це дійсно колосальний досвід. Це імідж, який вибудовується роками, це репутація, можна сміло сказати, на міжнародному рівні. На зустрічі йшлося про пророблену спільну роботу та компоненти проекту, які впровадили. А це і про економічний, і про міський, і про основний, пріоритетний. Ми допомагаємо громадам вирішувати їхні проблеми, які стосуються енергоефективності, енергозбереження, які стосуються водозабезпечення, які стосуються охорони здоров'я і які стосуються вирішення проблем
із екологією. Активні громади Хустського району ділилися із колегами досвідом у реалізації власних проєктів. До прикладу, у Рокосові у 2010 році створили громадську організацію «За Рокосово», що і стало стартом впровадження проєкту МРГ на теренах їх села. Найперше, про що подбали, про енергозбереження у місцевому НВК. Ми написали проєкт, який ми ставили на сайті, але, на жаль, нас один раз відклали, поклали в резерв, далі другий раз, а продовжували постійно. І у 2014 році ми були відібрані з нашим проєктом по встановленню піролізного котла. Рекомендую всім, дуже економічний котел піролізний цей. Буде громада села Рокосово презентувати інвестиційний паспорт. Це єдиний паспорт, який виготовлений з ініціативи з допомогою нашого проєкту. І цей паспорт ми плануємо як проєкт рекламувати. Ми будемо займатися промоцією цього проєкту в багатьох країнах світу. Надалі планують втілити ще чимало проєктів, до реалізації яких долучаються у Міжгірському та Рахівському районах. У помешканні 61-річного жителя Перечина виявили зброю та наркотики. Окрім речовини, схожої на марихуану, у чоловіка знайшли незареєстровану мисливську зброю та набої. Під час обшуку він сам осушив листя та стебла коноплі. Усі виявлені заборонені знахідки направлять на експертизу. Наразі обшук триває. Поліція перевірить ймовірність розповсюдження цим чоловіком марихуани серед наркозалежних. Майже піввікова будівля інфекційного відділення Хуської районної лікарні, яка тривалий час чекала змін, таки отримала друге дихання. Роботи з реконструкції вже стартували. Кошторисна вартість становить 1,5 мільйона гривень. Цього року з обласного бюджету виділили половину суми – 800 тисяч, які збираються освоїти до нового року. Більш докладно про довгоочікуваний ремонт у сюжеті далі. Інфекційне відділення Хуської районної лікарні знаходиться неподалік основного корпусу, проте його зовнішній вигляд роками бажає кращого. Будівля сіра, занедбана часом, більше нагадує приміщення котельні і аж ніяк не медичний заклад. Потреба на ремонт будівлі виникла давно, тому що вже років, напевно, два. Так, і зараз, як бачите, у нас ремонт, за яким ми дуже раді, тому що у нас на другому поверсі це в нас дитяче відділення, там у нас дах взагалі протікає, і так як діти маленькі, то немає можливості взагалі їх там, щоб вони були в тих палатах, лікували це. Ремонтні роботи стартували з даху, адже саме покрівля була у найгіршому стані. Вона текла, відтак намокала і стеля, і стіни. Вікна на верхньому поверсі від намокання також зіпсувалися. Дерево у віконних рамах наразі більше схоже на вату чи губку. То й не дивно, будівля збудована ще у 1970 році, а за цей час ремонту як такого не було. І на сьогоднішній день виділено 800 тисяч на реконструкцію крівлі, реконструкцію сантехнічного обладнання, і там залишилося відсотків 30-40 незамінених вікон на пластикові. І плануємо освоїти в цьому році ці кошти. Загальна кошторисна вартість реконструкції інфекційного відділення Хуської районної лікарні складає 1,5 мільйона гривень. Наразі освоюють половину суми, встановлюють шатрову крівлю. Наступного тижня розпочнуть роботи із заміни комунікації, адже система опалення також потребує оновлення. Гаряча вода в нас, в принципі, холодна є, але проблема в нас в тому, що в нас дуже холодно. В нас дуже старі батареї і вони не функціонують так, як треба. Одна сторона в нас більш-менш тепла, а друга сторона в нас зовсім холодна. Медикам, як і пацієнтам, які знаходяться у вологому приміщенні інфекційного, доводиться й досі дихати пліснявою. На даний момент під час ремонту чи госпіталізовуються ті діти? Так, госпіталізуються, тому що є така необхідність і є палати, які не є в такому занедбаному стані, то однозначно обов'язково і діти, і дорослі. Дорослих у нас наразі є 5, і 4 дітей. Бо тому що як є така нагальна потреба, то ми їх госпіталізуємо. Якщо не є важкий стан, то тому ми їх не госпіталізуємо, так як немає зараз належних умов. Реконструкцію інфекційного відділення обіцяють завершити наступного року, коли буде наступний етап фінансування.
Для забезпечення епідеміологічного благополуччя населення області, зниження рівня поширеності інфекції, забезпечення доступу широких верст населення до профілактики, діагностики та лікування вірусних гепатитів Б і С, на розгляд обласної ради вноситься проект рішення про регіональну програму протиепідеміологічних заходів та боротьби з інфекційними хворобами в області на 2017-2021 роки. В Іршаві тривають ремонтні роботи. Реставрують дахи багатоповерхівок та внутрішньоквартальних проїздів. Долучаються до цього і жителі. Мої колеги бачили усе на власні очі, тож деталі у наступному сюжеті. За словами Іршавського міського голови, у місті є декілька об'єктів, ремонтні роботи на котрих планують завершити до нового року. Зараз у місті продовжуються роботи по вулиці Набережній. Це капітальний ремонт внутрішньоквартального проїзду, який ми виконуємо бруківкою. Також вулицю Молодіжну хочемо доасфальтувати ще в цьому році. І дах на Волошина 16. Ну, з Божою допомогою, як каже, якщо погода дозволить, то вдасться виконати процентів на 80-85%. Програму соціально-економічного розвитку на 16-й рік. В Іршаві багато будинків, які потребують ремонту. Перевагу міська влада, за словами заступника міського голови, надає в першу чергу тим, мешканці яких готові піти на зустріч місту і запропонувати план вирішення тої чи іншої проблеми. Щоб жильці більш долучилися до цієї справи, треба було провести в цьому дворі із жильцями десь 5 зустрічей, 5 нарад, обговорити, показати на реальних прикладах. І, в принципі, у нас так побудовано, що жильці, які долучаються до спільної справи, вони першочергово виконуються такі роботи на дахах і не лише на дахах, і взагалі на цих об'єктах. Мешканці будинку зібрали 15 тисяч гривень і врешті-решт ремонт почали робити. В загальному площа цих робіт займає десь 520-530 квадратних метрів самої покрівлі. Покрівлі проводиться поточним ремонтом із частиною заміни елементів стропільної частини. І на прохання жильців, так як вони долучилися до цієї спільної справи, покривається металопрофілем, а не шифером. Своєрідний подарунок під Новий рік отримають жителі вулиці Набережної. Там тривають роботи по ремонту внутрішньоквартального проїзду довжиною більше як 1,5 кілометри. Перед тим, як приступити до цієї роботи, ми тут виконали таку складну ділянку роботи, як ливневу каналізацію або дощову каналізацію, для того, щоб забезпечити ті ґрунтові води, поверхні води, які внаслідок погодних умов набираються, щоб люди не ходили в воді, щоб можна їх було відвести десь в канаву або водовідвідну канаву, стічну канаву. До речі, цими днями до Іршавської міської ради з Міністерства фінансів надійшов лист, в якому йдеться про можливість включення територіальної громади у план фінансування на друге півріччя наступного року. Якщо вибори територіальної громади будуть проведені до 1 березня, то ми можемо попасти на друге півріччя вже у план фінансування як об'єднана територіальна громада. А це додаткових для міста 14 мільйонів гривень. Я думаю, вони не будуть зайві, і роботи, які виконуються на ці кошти, вони, звичайно, порадують Іршавчан. Тепер залишилось чекати на рішення ЦВК щодо призначення дати виборів. І міський голова сподівається, що вони відбудуться до 1 березня, що дає можливість планувати роботи на наступне півріччя. На Міжгірщині інтенсивні опади на початку листопада розмили дорожнє покриття у кількох населених пунктах. Чи не найбільше постраждали села Синевир, Гулятин, Буковець, Колочава, Лісковець та Репине. Зокрема, у селі Буковець відбувся сув частини автошляху, що загрожує набрати більших масштабів після чергової відлиги. На останній сесії районної ради депутати ухвалили рішення направити звернення в область із проханням виділити кошти на першочергові роботи, адже місцеві бюджети не у силах виправити ситуацію. Докладніше про це розкаже Алла Легеза. Після проливних дощів на початку листопада у селі Буковець Міжгірського району розмило дорожнє полотно. Майже 2 метри проїзної частини забрала негода. Сувні процеси, які активізувалися вище по рівню дорожнього полотна, вони також загрожують, що в будь-який момент, в будь-який час можуть пройти сувні процеси при зміні погодних умов, що спричинить вже невідкладні роботи, які потрібно проводити зразу ж. У 2010 році проливні дощі підмили дорожнє полотно, а також прийшов сув на цю дорогу з гори, розташованої поруч. Тоді ж райавтодор провів аварійно-відновлювальні роботи із закріплення суву небезпечної ділянки. У травні 2016-го після інтенсивних опадів дорожнє полотно вкотре підмило, а кілька тижнів тому і зовсім зсунулося. Аварійну ділянку шляху відгородили і в терміновому порядку зробили проектно-кошторисну документацію для його укріплення. Документ вже пройшов державну експертизу. У Буковці потрібно зробити укріплення
укріплення дороги габіонними ящиками. Відновленню підлягає майже 110 метрів сітки. Справа зараз тільки за коштами, тож в районі очікують на вчасну реакцію обласної влади. Я думаю, що ми обов'язково будемо співфінансувати і обов'язково знайдемо кошти у районному бюджеті, але це буде не левова частина, я думаю, що здебільшого це має зробити область. Варто додати, після чергових опадів чи потепління, а відтак і танення снігу, ситуація може тільки погіршитися. Тож, якщо вчасно не відреагувати, 450 жителів села можуть залишитися без транспортного сполучення. Якщо зарветься дорога, хліба машина не завезе, все. Автобус, транспорт, діти в школу теж не підуть. Все, а нас, ми молоді сім'ї, діти є, ходять в школу, хліб возять, так що нам треба дорогу. На цій ділянці дороги є ще одна небезпека. Тут може відбутися повторний зсув з гори на проїжджу частину, що так само загрожує паралізувати рух автотранспорту. Свого часу ґрунт укріпили каменем негабаритом, але тепер з'явилися нові аварійно-небезпечні ділянки. Але це вже тема наступного сюжету. Укріпити береги закарпатських водойм чи не перше завдання влади, адже область з усіх сторін омивають швидкоплинні річки, які після інтенсивних опадів розливаються по усіх усюдах і завдають шкоди населенню. Однак роками нічого не робиться. Нові дамби не будують, та і старі у належному стані не підтримують. У Хуському Драгові місцеві вже вкотре взяли у свої руки усе і власними силами захистили село від підтоплення. Більше знає Вікторія Василинець. Хуське Драгово омиває річка Теребля. Житлові будинки знаходяться неподалік дамби, тому укріплення берегів вкрай важливе. Не чекаючи дій районної та обласної влади, люди вкотре вирішують захистити себе самі. У 2010 році після чергового паводку захищали село мішками з піском, тоді підтоплень уникнули. Коли це сталося, коли був той паводок, то і ми, вважайте, всі той прийшли, я згуртував село. Ми прийшли і дивилися, кожні секунди, кожні минути все обвалювалося і дамба, як кажуть, рушилася. Але ми не сиділи, ми взяли машини, трактори, грузились ми пісок у мішках, грузились ми глину. І ми, вважайте, цей участок ми зберегли. 5 чи навіть 7 сотень мішків із піщаною сумішю не дозволили воді далі руйнувати та розмивати берег. Цього року драгівчани теж не стояли осторонь найбільшої проблеми села. Також згуртувалися. Збиралися люди всім селом, допомагали сільська рада, укріплювали за свої кошти дамбу, щоб не йшла на село вода. Відводили, збирали мусор, депутатися всі збирали, сільський голова з нами. Звісно, участвував в тому всьому. І було виділено топливо для цієї роботи. І сільська рада мала свої кошти, ми виділили теж свої кошти. І дали ми камінь, який вже давно був у нас камінь, тут ще при колгоспі. І ми то дали, і ми то зберегли оцю дамбу. Зробили ми, як кажуть, і цю сторону, і ту сторону. Цьогоріч на укріплення дамби із сільського бюджету виділили 20 тисяч гривень. Щебеню у селі знайшлося на більшу суму. Загалом вартість берегоукріплення склала близько 80 тисяч. Депутати, у кожного своя думка є. Є такі, що підтримували, є такі, що не підтримували. Ви знаєте, зараз така ситуація, що у кожного своя думка, і не всі одноголосні. А в результаті? Ну, в результаті все ж таки кошти ся виділили і зробився ремонт. Вода робить таку біду, забирає хату, забирає, ну, все, що чоловік життям настроїв, воно вода відбирає. Так що я думаю, що область, район має подивитися на то і в дальнішому домовлятися, щоб строїли такі дамби у усіх селах, де є такі річки, як наша Теребля. Нам ще треба кілометра 3 дамби от такої, і ми повністю захищені від паводків. У селі кажуть, чиновникам варто би добре подумати перед тим, як формувати бюджет і розподіляти кошти на ті чи інші цілі. Насамперед, подбати про вирішення тих проблем, ігнорування яких може призвести до непередбачуваних наслідків. 20 листопада в Україні відзначають День працівника сільського господарства. Напередодні свята, в останній робочий день тижня, аграріїв офіційно привітали із їхнім професійним святом. Як усе відбувалося, знають мої колеги. Співами і танцями в холі головної будівлі краю пройшло святкування Дня працівника сільського господарства. Вітали присутніх врученням почесних грамот та подяк від облдержадміністрації та обласної ради. Задякуючи вам,
всім присутнім, немає значення, хто сіє і жне, чи вирощує сади, виноградники, чи овочі і фрукти, чи худобу, чи іншу сільськогосподарську продукцію. Все це ви робите для нас. У світі Україна визнана аграрною країною. Закарпаття хоч і не має родючих чорноземів, проте також вносить значний вклад в розвиток аграрної промисловості. Зокрема, область може пишатись першим офіційно зареєстрованим в Україні сортом морозостійкого ківі, творець якого Генріх Стратон був нагороджений почесною грамотою від обласної влади. Ківі Карпат Стратон зареєстрований як перший сорт ківі морозостійкого ківі. Отримані вже свідоцтво і про державну реєстрацію, і авторські права на відповідно на цей сорт. Сьогодні однією з вагомих причин, які не дозволяють дати потужний поштовх в розвиток сільськогосподарської продукції, є ринок збуту. Більшість із сільгоспвиробників живуть завдяки державній програмі по закупці продукції, яка і є основним збутом виробів місцевих підприємств. Завдяки нашій програмі, яка є в області, це програма про розвиток садівництва виноградарства. Вже було від нас дуже багато саджанців закуплено, і ми розвиваємося, закупуємо техніку, маємо можливість вже нарощувати продукцію. Ми виходимо на 150-200 тисяч саджанців в рік. І що нам необхідно? В першу чергу, щоб був збут, правильно? І для того хотілося, щоб наші, як кажуть, депутати, які вирішують це питання, бо це, щоб збільшили трошечки кошти на це діло, тому що 1,5 мільйона гривень у рік, ну це мало. У нас все є, у нас є своя марка, торгова марка, поки що у нас все нормально є, ринок збиту, поки що, от. День працівника сільського господарства в Україні розпочали відзначати з 1993 року відповідним указом президента. З цього часу воно відзначається щорічно у третю неділю листопада. Вівчарство завжди було провідною галуззю на Гуцульщині, а сир, який роблять із цього молока, називають білим золотом Карпат. Мої колеги поїхали до Рахова і потрапили на ринок, де знайшли найрізноманітніші види сирів. Родзинкою стало те, що з нього роблять незвичайні прикраси для великоднього кошика. Детальніше про це у наступному сюжеті. На Рахівському базарі нас відразу радісно зустрічають продавці білого золота Карпат – бринзе. Вибір дуже великий, але нас цікавить не сам сир, а виріб із нього. Ось це маленький коник, який роблять власноруч вже роками. Бабця Параска та пані Ганна 20 років продають на ринку та діляться секретами створення такого дива. Наріжеться, і це така, миска з водою, треба там воду покласти. І це там ми мочимо, і це так ліпиться, так, але це то я потім горячі, горячі такі собі соли, плетку, розетку забита, і це так ліпкі, так як то. Як пластилін. І собі такі коніки вироб'є, все собі, які ти хочеш. І великі, і маленькі. Самі із Косівського району Івано-Франківської області, але кажуть, що тут теж мають господарство. У нас ще тут полонина говерля. І ми тут маємо вівці, корови, і тут торгуємо. Дідочка торгує, та я торгую, ми собі це привозимо, і ми собі це маємо тут робимо. Інша жінка небагатослівна, але показала фотографію із минулого фестивалю «Гуцульська бринця», який пройшов цього року. Все готують самотужки. Директор ринку розповів трішки історії про вироби, які роблять із овечого молока. Так склалося, що перші коники появилися, їх ліпили вівчарі. Вони для них були як своєрідним оберігом від всякої нечисті, так як вони пасуть овець в горах, то вони являлися таким типічним оберігом. Є такий навіть вислів, що сир і коники створив, сир створив Господь, а коники ліплять гуцули. От у нас представлений тут асортимент сирної продукції, також безпосередньо самі коники, що саме цікавить. Перед святами, каже пан Володимир, кожен готує сам. Хто не має змоги, то купує вже готову продукцію. Це готуються самі то сировари. Дома то дуже складна процедура, але саме хто їх саме більше купляє, це купляють чоловіки до пива. Саме хороший продукт. Він аналог такого, як сир косичка. Такі фігурки є і більших розмірів. Виготовляють їх виключно на замовлення. 20 років на ринку, а справа вже цілої родини та тягнеться десятиліттями. У нас є кухарі вдома, ці, що роблять в ліки в полонині, а тепер роблять вдома собі.
Ну, доїється, все робиться, таке не порошкове, це наше гуцульське, це таке ми з ужолудками, що гліджиться, все. Ти варі перше сир, а потім робі вурду варі. А з того вже ще коники робимо, ці всі плетінці. Ліки беруть, бо ліки беруть люди на закладку, що закладай на зиму, то беруть, бо багато. А тепер беруть трошки поменше, бо таке не їду вже. Що тепер не роблю брензу собі. Такі люди приїхають, чи приїхають собі, то поїзд приїхає там на обід цей київський, ну і беруть, приходять такі попускові. А і так зараз не буде так багато, то вже що, там перед Великоднем беруть май сира більше, бо таке. А перед Різдвом м'яса більше беруть, а цього потрошки. Покупці цього сиру розхвалюють його користь і найголовніше кажуть, що це екопродукт. Для себе, для дітей, все, він славиться своїм смаком. Неповторно. Звісно, то домашні свої, куди? Без слов все понятно. Постійно у цієї жінки купую, знаєте чому? Ломили ми си нігті. Ну, та купуємо і такий сир чистий, 100% овечий. Але у цього, що тут є трошки і козячого молока, і коров'ячого молока, то в мене нігті такі стали м'яконькі. Як у молодого хлопця. На базар зазвичай виносять круглу бринзу масою кілька кілограм або так звані колобки. Загалом бринза буває найрізноманітнішої форми та солоності і є незмінною складовою української кухні. На цьому я ставлю крапку. Затишного вам вечора та приємних звісток. До зустрічі на цьому ж телеканалі.